Після карантину завжди постає питання, як наздоганяти пропущене. Зазвичай відпрацьовувати школярам доводиться по суботах. Не виняток і цей рік. Один зі своїх вихідних тернопільські учні уже провели за партами. Протягом січня у нас були пропущені робочі дні у навчальних закладах у зв'язку із складною епідситуацією стосовно захворюваності на грип. Протягом цього періоду було пропущено 12 робочих днів. Через те, відновивши навчання, виникла проблема щодо відпрацювання ось цього робочого часу. Однак днями Міністерство освіти України рекомендували більше не відпрацьовувати у суботу. Та остаточне рішення залишається все ж за міськими управліннями. Ірина Сум каже, вони зустрілись з усіма директорами тернопільських шкіл, порадились і вирішили, наздоганяти будуть усе-таки у вихідний. Однак відпрацьовуватимуть учні, пояснює Ірина Сум, не усі пропущені дні, а лише кілька. Все інше надолужить на додаткових уроках або за рахунок ущільнення програми. Враховуючи рекомендації міністерства, ми запропонували керівникам для учнів перших-четвертих класів все ж таки навчально-виховний процес максимально організувати ущільненням тем відповідно до програм. А от для учнів 5-11 класів, погодьтеся, частина днів, які визначені на відпрацювання, іде за окремими графіками, а частина визначена також робочими суботами. Однак всі ці пропозиції були обговорені на спільних засіданнях педагогічної ради та ради школи у кожному навчальному закладі. У які суботи будуть відпрацьовувати школярі і скільки їх буде, кажуть в управлінні освіти і науки, вирішуватиме уже кожен навчальний заклад самостійно.